У Горінчівській територіальній громаді провели другий етап президентської програми «Пліч-о-пліч», що покликана впровадити серед молодого покоління культуру здорового способу життя, вміння працювати в команді та фізично розвиватися. Тут беруть участь представники 4 ліцеїв громади, і сьогодні наші учні змагаються в черлідингу і волейболу. Така цікава ініціатива дає змагальність, по-перше, в самій школі, потім між школами громади, і так до всіх рівнів району, області. Це згуртовує, і дуже добре, що ця ініціатива масштабована, тобто в межах всієї країни є такий цікавий рух. Є сподівання, що він буде продовжуватися, тобто це лише початок. Змагання приурочили до річниці загибелі героя Станіслава Зубко, який віддав життя у боротьбі з окупантами. Учням наголошують, що завдяки нашим захисникам вони мають можливість вчитися та жити у рідній країні. Цей турнір присвячений у нас нашому односельчанину Станіславу Зубко, який загинув на війні, захищаючи честь, суверенітет та незалежність нашої держави. І саме сьогодні ці змагання присвячені пам'яті нашому односельцю. Ми раді вітати всіх учасників, тому що спорт – це, звичайно, здоров'я, це хороші емоції, це залучення молоді до здорового способу життя. Наші учні активно включилися у ці змагання. На цьому етапі школярі із навчальних закладів громади змагалися одразу у 3 видах спорту – футзалу, волейболу та черлідингу. Якщо ігри з м'ячем були знайомі школярам, то черлідинг виявився новим спрямуванням. Для них було дуже незвичним черлідинг, новий вид спорту. Дівчатка дуже з задоволенням готувалися, дуже багато було для них нове відкриття. Дуже багато залежить і акробатичні вправи. Дітки з задоволенням займаються спортом і надіюся, що шкільні команди будуть розвиватися і далі перемагати. Дівчата мали можливість самостійно обрати костюми, виступити з хореографами та постановниками своїх номерів. Зізнаються, досвід був цікавим та захоплюючим. Я давно ходила на танці, і мені це дуже подобалося. І я хотіла спробувати ще раз. І це мені дуже сподобалось. Ми цей танець придумували самі. І ми його придумовували і якось його придумали. Тренувалися десь тиждень-два тижні. Переможців визначали за наступними категоріями – точність та синхронність рухів, наявність акробатичних елементів та витримка координації і вміння працювати у команді. Як зазначають вчителі фізкультури, черлідинг з наступного року планують включити у навчальну програму, адже охочих займатися цим видом спорту виявилося чимало. Є модуль акробатичні вправи, і дівчатка дуже з задоволенням цим займаються. Багато було претенденток займатися на черлідінг. Обирали найкращих, так як і в всіх видах спорту. Завжди обираються більш спортивні діти, але ми стараємось залучати в нашому закладі всіх діток. Нова українська школа додається модулі, і на наступний рік ми обов'язково плануємо ввести черлідінг як модуль, один з модулів фізичної культури. Першість у змаганнях здобув Березівський ліцей. Другий щабель зайняли учениці Нижньобистрицького навчального закладу.